Односторонній режим припинення вогню на фронті за добу 11 ворожих обстрілів. Побічний ефект вакцинації. У Польщі виявили алергічну реакцію на вакцину. Непроханий нічний гість. На Запоріжжі загадковий хижак нищить свійську птицю і тварин. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Український військовий зазнав осколкового поранення на Донбасі. Біля Золотого 4 російські окупанти атакували укріплення ЗСУ з протитанкового гранатомета. Армійці ошпитали, його стан задовільний. Усього за добу бойовики 11 разів порушили режим тиші. Поблизу Водяного та Піски обстріляли з мінометів заборонених калібрів, а біля Авдіївки та Верхньотроїцького – зі стрілецької зброї. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. Наша знімальна група побувала на позиціях поблизу Пісків. Днями на цій ділянці фронту загинув один з українських захисників. Репортаж Ігоря Левенка. Олегові Андрієнку було 37 років. Старший солдат родом із Запоріжжя. Боєць загинув від кулі снайпера в селі Піски. Ворожий стрілець поцілив йому у голову. В Олега залишилася мати, дружина і син, якому не виповнилося ще й року. Періодично так ми заступали разом на позиції. Що можна сказати, трагічна ситуація, втрата. Звідси зараз можна я? Звістка про загибель солдата вмить облетіли й сусідні позиції. Це околиці Красногорівки, потрощені війною людські оселі. Бійці в окопах розповідають про особливості цього перемир'я. По новостях тільки говорять про режим тиші, а скільки я вже тут на цій ротації, це тиші я не бачу. Не чую, не бачу. І ночі, і днем завжди йдуть постріли. Володимирові 45, хоч виглядає чоловік старшим за свої літа. Кадровий військовий, в армії понад 20 років, майже 7 з яких на війні. Від самого початку в холодних окопах, а вони здоров'я не додають. Вдома дружина, троє дітей, міг піти на відпочинок, та щоразу Володимир повертається на передову. Я хочу, щоб те, що у нас надбуто, залишилося. Нікому не давати нічого, щоб не ламалися ні традиції, ні мова, ні наш етнос. Я дорожу всім цим. Я готовий за це воювати. Напередодні армійці відзначилися, збили ворожий розвідувальний дрон. Останнім часом зачастилась трохи розвідку, БПЛА вони проводять. Майже кожного дня, якщо сприяє погода, наприклад, то їхній, як то кажуть, безпілотник, це над нами. Ну, вогнем стрілкової зброї. Отже, до миру ворог не прагне. Триває окопна, виснажлива війна. І вона продовжує забирати людські життя. Та попри всі втрати, солдати певні, вони захищатимуть рідну землю й надалі. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. Радники лідерів Нормандської четвірки щораз беруться 22 січня. Про це йдеться у повідомленні на сайті президента України. Напередодні у Берліні представники України, Німеччини, Франції та Росії обговорили питання врегулювання ситуації на Донбасі. Зустріч тривала 6 годин. Від України на переговорах був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Від Росії – заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак. Оновлена інформація щодо ковіду в Україні. За минулу добу 6409 нових інфікувань. 195 людей померли. Понад 2500 пацієнтів у шпиталі. Найвищі показники захворюваності у Києві, на Запоріжжі, Харківщині та Одещині. За весь час пандемії занедужали 1 130 000 українців. Більше як 20 тисяч померли. МОЗ найближчими днями планує підписати контракти з новими компаніями-виробниками вакцини проти коронавірусу. А у лютому вже розпочати масову імунізацію населення, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. В Україні від завтра почнуть штрафувати власників бізнесу за відсутність масок у відвідувачів. Закон опублікований у виданні «Голос України» і 14 січня набере чинності. Розмір штрафу від 3,5 до 5 тисяч гривень. А ще в Україні можуть запровадити свідоцтво про антиковідну вакцинацію. Про це розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Документи можуть стати додатком до полісу страхування та ПЛР-тесту для виїзду за кордон. Однак Ляшко запевнив, такі новації діятимуть лише після того, як буде доведена ефективність щеплень. Питання використання міжнародних свідоцтв про проведення вакцинації – це не щось нове. До пандемії COVID-19 найчастіше таке свідоцтво видавалось після проведення вакцинації саме проти жовтої лихоманки – і це свідоцтво вимагалось при
перетині державного кордону в країни, в яких є ймовірність інфікування жовтою лихоманкою. На Прикарпатті черговий скандал через гроші, які виділили потерпілим від повені. Жителі Тисминці скажуться, що чиновники взялися укріплювати береги не там, де треба. І замість вберегти їх від наступної води, навпаки, повернули її просто на людські хати. Чи справді це так? Жанна Дучак провіряла. Тисминець – місто, яке часто потерпає від ударів стихії. Його затоплює по кілька разів у рік. Уся біда від ось цієї річки, яка тече через усе місто. І після кожної потужної зливи миттєво заливає все навкруги. Під час торічньої черневої повені затопило десятки дворів, а на дорогах плавали човни. Місцеві жителі розповідають, русла річки не чистили і не укріплювали десятиліттями. Тож після цієї руйнівної повені люди сподівалися, що нарешті до найважливішого руки дійдуть. На будівельників чекали півроку, і от наприкінці грудня приїхали та розпочали роботи чомусь із середини річки. Тут не було проблемного місця ніколи. Ні обривало берег, нічого. І 4-3, навіть там, як взяти, то навіть 5 метрів каміння закидали в воду. І воно завузило річку, і навіть зараз, уже на сантиметрів 30, піднявся рівень води, що опадів навіть немає. Як будуть опади, то що буде? Олександр живе трохи вище від місця, де розпочалися роботи. Каже, його обійстя затоплює щороку, і то по кілька разів. Будинок не заливало, рятувала заплава біля мосту. Та тепер під загрозою опинилася вже й хата, і не лише його. Будівельники не тільки звузили русло, а й значно підняли рівень одного з берегів. Нема куди воді сходити. Завузили річку, і все, і вона не перестане тепер сходити. Замість того, щоб зробити цей берег, щоб вона краще тут сходила, вони там зузили. Тобто вода буде накаплюватися, і все. Підняття оцього рівня цієї території грозить нам ще більше, бо вода не має куди вже дітися. То там, де будинки, густонаселений район, одне попри друге, нічого не робиться. У Тисминецькій райдержадміністрації пояснюють, що і де робити, вирішували не вони, а місто. Саме міська влада готувала проєктно-кошторисну документацію, а фінансували роботи з повеневого фонду. А це 3 мільйони 700 тисяч гривень, за які мали укріпити 250 метрів берега. Зробили трохи більше, як 50. Ми не можемо піддавати цей проект сумніву, тому що він пройшов державну експертизу. Якщо буде ініціатива міської влади внести зміни в проект, то звичайно, що підрядник буде виконувати роботи вже по зміненому проекту. І вже над цим почали працювати, запевнили в міськраді. Навіть створили робочу групу. Планують провести повторну експертизу. А от коли саме відновлять укріплювальні роботи, в міській раді не знають. Адже 3 мільйони 700 тисяч, які вони отримали, потрібно було освоїти до кінця минулого року. Через блокування техніки містянами вони не встигли, тож більшість коштів повернулися назад у державний бюджет. Чи виділять їх цього року – невідомо. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. В Україні дорожчують яйця. Лише за півмісяця ціни підскочили на 10 гривень за десяток. І це не межа, кажуть експерти. Чому так? Дивіться в сюжеті. Чубаті з оперенням на лапах або, як то кажуть, у штанях та звичайні. Пані Галина із села Федорівка тримає курок-несучок різних порід. У неї їх 30. Але зараз зібрати багато яєць не вдається. Щодня є тільки 5-6 яєць. Оці чорні, то вони несуться кожен день. Це більш до м'яса ці великі брами. Господиня каже, прогодувати курку нині не дешево. Шубки були жовті, зеленого треба, кропиви треба трошки давати весною. Це літом заготовить, а зимою сухенькою давати, щоб вони їли. Пані Галина свій товар привезла на центральний ринок Рівного. Продає курей та яйця. Каже, у неї найдешевші. Ціни ще не піднімала, хоча її конкуренти вже правлять за десяток яєць півсотні гривень. Це зібрані за тиждень яйця домашні. Пшениця зараз подорожчала, зараз пшениця почти 10 гривень кілограм. Того яйця подорожчали. У продавчині Надії та Наталії на прилавку широкий асортимент. Яйця крупніші і дрібніші, тому дорожчі і дешевші. Кажуть, залежить від виробника і категорії. Ціни коливаються від 25 до 39 гривень за десяток.
Такі яйця підуть вище, ціна яєць. До 20 грудня сталося подорожчання. Зараз всім людям важко жити, все дорого. Продавчині погоджуються, вартість зависока, люди обурюються та однаково купують. Хоч 10 штучок купили, бо ж нема грошей, немає, просто є пенсії. І ще ж кажуть, будь дорожчі, аж по 40, то я не знаю, як буде. Не будемо їсти. Лише за кілька останніх тижнів курячі яйця в Рівному здорожчали на 10 гривень. Фахівці цінову політику пояснюють не тільки сезонним коливанням, а й здорожченням кормів для птиці. По сільськогосподарських підприємствах в середньому на 7% зменшилось виробництво яєць. Ми в цьому році по Україні маємо зменшення валового збору зерна на 15-18%. Маємо суттєве підвищення ціни на зернові культури. В середньому в межах 70%. І тому маємо похідну підвищення цінової ситуації на яйця, тому що підвищилися складові собівартості продукції. Популярний продукт дорожчатиме ще, кажуть експерти. До кінця січня ціна на курячі яйця підвищиться. Скільки коштуватиме цього року великодні яйце, навіть прогнозувати ніхто не береться. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У київському метро невідомі пошкодили вікна у 4 потягах. Інцидент стався напередодні ввечері між станціями Дарниця та Чернігівська, йдеться у повідомленні метрополітену. Пасажири не постраждали, поліція розшукує вандалів. Під Кропивницьким знайшли 30 боєприпасів часів Другої світової війни. Їх виявив місцевий житель у полі поблизу села Вишняківка і викликав рятувальників. Сапери вилучили 2 міни та понад 20 гранат. Весь арсенал знешкодили на спецмайданчику. Знайшли також людські останки. Їх передали на експертизу. Новий добовий рекорд смертності від коронавірусу у світі. За минулу добу померло 15 771 людина. Найбільше летальних випадків у США – понад 4 тисячі. Багато смертей у Великій Британії, Бразилії і Німеччині. Загалом у світі від початку пандемії на ковід захворіли 92 мільйони людей. Померли 1 970 000. Наймасштабніший за останні 5 місяців добовий спалах COVID-19 зафіксували в Китаї. У Національній комісії з охорони здоров'я КНР зазначили, впродовж останньої доби виявили 115 нових випадків коронавірусу. Більшість із них у людей, які живуть неподалік Пекіна. Тож в Україні посилюють обмежувальні заходи. Щонайменше у 4 містах запровадили локдаун. Також збільшили кількість тестувань. У Великій Британії, де минулої доби від ускладнень коронавірусу померло понад 1000 людей, медична криза. У лікарнях бракує ліжок, у моргах – місць. Економити почали навіть кисень для пацієнтів. Світлана Чернецька з Лондона розкаже подробиці. Уже кілька тижнів епідемічна ситуація в Британії лише погіршується. Біля лікарень часто черги швидких із хворими. А самих пацієнтів більше, аніж можна розмістити. Заповнені навіть ті відділення, які перепрофілювали під ковідних хворих. Зараз у госпіталях з коронавірусом удвічі більше людей, аніж було на піку першої хвилі. Я не знаю, скільки ми ще витримаємо до того, як повністю закінчаться місця. Як не вистачатиме ліжок, медсестер. Це дуже насторожує. Дозувати доводиться навіть кисень. Найзагрозливіша ситуація в лікарні Саутенд-он-Сі. Там вимушені зменшити необхідний рівень кисню в крові. Раніше його підтримували на позначці 92%. Тепер зменшили до 88%. Та міністр охорони здоров'я запевняє, що ситуація під контролем. Проблема не в постачанні кисню. Його в країні вдосталь. А в тому, що існують обмеження щодо місць у лікарнях. У деяких випадках нам доводиться перенаправляти пацієнтів до інших медзакладів. Подекуди навіть через пів країни. І науковці попереджають, що наступні кілька тижнів ситуація лише погіршуватиметься. Річ у тім, що мутований штам вірусу значно заразніший. Тож єдина надія в країні – на масову вакцинацію. Першу дозу сироватки проти коронавірусу вже отримали понад 2,5 мільйони людей. Британія зробила більше щеплень, ніж будь-яка інша країна Європи. Але найгірше, що може зараз статися, це поява помилкового відчуття впевненості та самовдоволення. Адже, якщо оцінити навантаження на систему охорони здоров'я, ми ведемо вкрай напружену боротьбу.
Уряд закликає британців бути відповідальнішими, адже навіть зараз у розпал третього загальнонаціонального локдауну люди влаштовують домашні вечірки та підпільні рейви. Ігнорують і заклики влади сидіти вдома. Тож поліція погрожує штрафувати всіх без винятку за найменші порушення карантину. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У 37 жителів Польщі з'явилася алергічна реакція на вакцину. Україні імунізували майже 260 тисяч громадян, повідомив очільник тамтешнього МОЗу. У 32 випадках прояв побічного ефекту був незначним, у 4 людей серйозним, а один виявився вкрай тяжким. Міністр заявив, що всі постраждалі від препарату можуть звернутися за державною компенсацією. Біля Капітолію знайшли кілька вибухових пристроїв. Бомби були саморобні, на них встановлені таймери, повідомив виконувач обов'язків прокурора США Майкл Шервін. Нині Міністерство юстиції створило робочу групу. Вона встановлює особи учасників штурму. Їм загрожують до 20 років позбавлення волі. Шервін звернувся до нападників і наголосив, цитую, «Вам буде висунуто звинувачення і вас знайдуть». Віце-президент США Майк Пенс відмовився застосувати 25-ту поправку, щоб відсторонити Дональда Трампа від влади. Тож сьогодні Палата представників США голосуватиме за імпічмент. Очільника Білого Дому звинувачують у підбурюванні до заворушень та перешкоджанні мирному передаванню влади. Для оголошення імпічменту достатньо більшості голосів у Палаті представників. Однак, щоб усунути Трампа з посади, необхідний ще розгляд у Сенаті. Сам фігурант справи назвав дії демократів найбільшим полюванням на відьом. Відбирають бутерброди. Британські водії вантажівок не можуть перевезти через кордон, узяти у дорогу перекус. Усе через Брекзіт. Олена Абрамович продовжить тему. Ці кадри з сюжету нідерландського телебачення облетіли світові ЗМІ. Паром із Британії прибуває в порт Роттердама. Під час митної перевірки в пасажирів, більшість із яких далекобійники, конфіскують бутерброди. У вас м'ясо в усіх бутербродах? Так. Ну тоді ми збираємо їх усі. Справді? А можна просто м'ясо забрати і залишити мені хліб? Ні, все буде конфісковано. Ласкаво просимо у Брексит, пане. Мені шкода. Нові правила набули чинності 1 січня. Перехідний період Брекзиту завершився, і тепер усі, хто їде до ЄС, повинні або з'їсти свій перекус до кордону, або викинути, кажуть нідерландські митники. Це риба? Так. Вибачте, але риба заборонена. Тепер смітники на митному контролі переповнені упаковками їжі з написами «Зроблено у Великій Британії». Через Брексит більше не можна ввозити до Європи деякі продукти, як-от м'ясо, фрукти, овочі, рибу тощо. Керівник митниці на паромному терміналі Hook of Holland заявляє, кілька тижнів і до нових правил усі звикнуть, хоча це не гарантує зникнення черг. Поки що вони тут невеликі, бо багато виробників намагалися встигнути перевезти якнайбільше товарів до нового року. Наразі потік невеликий, але, звісно, ми очікуємо, якщо коронавірусні обмеження будуть скасовані, кількість подорожувальників зросте, і час очікування теж може збільшитись. А це вже митниця у французькому Кале. Тут уже відчули, що таке чекати довго. До Брекзиту перевезти товари з Лондона до Утрехта через європейський тунель було справою кількох годин. Тепер доводиться чекати добу чи навіть більше, доки пропустять на європейську землю. Це жах. Ми тут із позавчорашнього вечора. Нас відправили робити тест. Згідно з правилами, у нас мали би бути митні документи, але ніхто про це не знав. Нас просто направили прямо в тунель і сказали, що митниця розташована біля тунелю. Тут у нас попросили папери. Тепер сидимо, чекаємо своїх документів. Паперова тяганина – головна причина затримок. Брюссель та Лондон домовились працювати без жодних митних зборів чи квот. Проте формальних процедур відповідності товарів до європейських стандартів ніхто не скасовував. І багато водіїв виявилися до цього не готовими. Чесно кажучи, тепер хочеться просто зупинитися в Англії і нікуди не їхати. Це все надто складно. Забагато процедур і запитань. Нас ніхто до цього не підготував.
Не підготували, бо не знали, чого очікувати. Угоди про Брекзит Брюссель і Лондон підписали останньої миті за тиждень до нового року. І в той час, як Британія відклала перевірки на 6 місяців, у Євросоюзі заявили, піти на компроміс не можуть, бо безпека здоров'я громадян ЄС понад усе. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Загадкова тварина тероризує жителів кількох сіл на Запоріжжі. Уночі хтось трощить, клітки у дворах давить курей, качок, кролів і навіть свиней. До пошуків невідомого звіра долучився і Сергій Бордюжа. Ці аматорські кадри з'явилися в інтернеті кілька днів тому. Жителі Біленького почали викладати відео в чаті рідного села. Хтось зранку не дорахувався за 20 кролів, побачив лише потрощені клітки. А у когось за одну ніч було знищено близько десятка свиней. Я сознання чуть не потеряла. Син вискочив, сусідка прибіжала, почали мене, звісно, чувство привели. Завітали непрохані нічні гості до садиби Олексія Тищенка. Чоловік із родиною живе в самому центрі села. Ну, впихнули голову, я так, наскільки я розумію, витаскували кроля і розірвали його. Він, мабуть, шпирався десь тут. І, виходить, напополам його розірвало. І найдивніше в цих історіях, кажуть місцеві, що в жодному випадку нападник не з'їв і не поцупив свійську тварину. Я іменно з спадкованими людьми спілкувався, вони говорять, що це волчиця, волчат, учить охотиться. На углу вулиці теж в чоловіка 2 нападіння було, але він не заявляв об этом. Між тим, селом уже шириться поголос про сумну звісну чупакабру. Дуже налякані, кожен закриває той сарай. Мені сусідка позвонила, каже, твої кози на лугу пасуться. Ховай того, що така і така проблема. Тепер я під залізні двері, залізний замок. Аби впіймати нічного терориста, в сільській громаді вже звернулися по допомогу до правоохоронців. Просять допомогти лісників. Або бродячі, або свійські собаки десь у когось одірвалася і зробила таке повреждення тим клеткам і подавила крилів. Якщо вовк голодний, він ніколи в житті не оставить свою добичу тут на місці. Він її буде тягнути або в логово до себе, або до виводка. Та й самі селяни не сидітимуть склавши руки, патрулюватимуть сільські вулиці, а мисливці тим часом прочісуватимуть навколишні поля та ліси. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запорізька область. У Південній Кореї створили розумний нашийник, який аналізує емоції чотирилапого і доносить їх до людини. Як працює винахід? Дивіться далі. 6-річна бордер-коллі на прізвисько Годо бавиться з господаркою іграшками, виконує команди та активно гавкає. Про що саме, її власниця дізнається вже за мить, завдяки розумному нашийнику своєї улюблениці. Раніше я думала, що моя вихованиця просто радісна, коли зі мною грається. А з нашийником я побачила, що вона ще й злиться, коли програє. Переживає ті самі емоції, що й люди. А ще вона не завжди реагує на сторонні звуки, коли залишається вдома сама. Тепер я краще розумію її стан та емоції. Пристрій на шиї собаки вловлює гавкіт тварини і передає отримані звуки на сервер компанії-розробника, де спеціальний алгоритм розкодовує їх, а звіт надсилає на мобільний додаток господаря. Програма розрізняє 5 емоцій та станів – щастя, спокій, тривога, злість і сум. Проте буде корисною і для власників, чиї песики не надто говіркі. Нашийник фіксує фізичну активність та відпочинок чотирилапих. Розумний нашийник робить голос собаки зрозумілим для людини. І з цим приладом ми, люди, можемо легше та ефективніше спілкуватися з нашими хатніми тваринами. Ще 2017-го розробники почали колекціонувати різні типи собачого гавкоту, щоб проаналізувати емоції чотирилапих. За 3 роки назбиралося понад 10 тисяч зразків від 50 порід собак. Торік восени новинка з'явилася на ринку. Коштує така забавка майже $100. Винахідники вважають, що такий нашийник зараз як ніколи потрібен власникам хвостатих, які дедалі більше часу проводять в ізоляції зі своїми улюбленцями. За даними Reuters, популяція собак у світі торік зросла на 18% і становить майже 489 мільйонів особин у всьому світі. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Вроцлавському зоопарку довгоочікуване поповнення. Там народилася дитинча індійського носорога. Самиця Маруся 1,5 року виношувала маля. Це перше успішне розмноження такого рідкісного виду в неволі за 1,5 століття існування цього звіринцю. У дикій природі таких лишилося близько 3 тисяч особин.
Поки що все гаразд. Дівчинка самостійно п'є і ходить слідом за мамою. Мама Маруся теж уже почувається ліпше, бо спершу була дуже виснажена, тільки їла і спала. Вона потроху починає усвідомлювати, що стала мамою, і її дитинча потребує опіки. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бережіть себе і побачимось завтра на Інтері.